Слава Ісусу Христу! Сьогодні є третій день Адвенту. Ми розпочали його з великим ентузіазмом. Можливо, пообіцяли Господу стати кращими християнами, жертвувати якимось маленькими приємностями, пам'ятати про убогих та потребуючих. Але пізніше ми знеохочуємося швидко, тому що все в житті є непросто, все складно, але ж людина є слабка. Самому є важко такі речі довести до завершення. Проте, чи знаємо ми, що в часі Адвенту можемо просити підтримки у святих покровителів? Які головні персонажі Адвенту вам знайомі? Це є Марія, Мати Божа, святий Йосиф, святий Йоанн Хреститель та пророк Ісая. Ці святі є добрим прикладом та підтримкою для нас у приготуванні до Різдва Христового. Заохочуємо вас сьогодні помолитися один десяток розарію на честь Богородиці. Можемо помолитися в наших особистих наміреннях, а в особливий спосіб помолимося за наших воїнів-захисників.